Дуже важливе питання сьогодні розглядається, оскільки пацієнти з вадами психічного здоров'я фактично півтора року не мали можливості придбати безкоштовно ліки. Зараз ситуація змінилася, каже медик. За програмою «Доступні ліки» люди із епілепсією, які мають розлади психіки та поведінки, можуть отримати електронний рецепт на медикаменти і безкоштовно або із доплатою забрати їх в аптеці. Це 8 молекул. Відповідно, тих 8 молекул 57 торгових НАЦ, з них 18, яких відшкодовуються безкоштовно. Понад 6 тисяч містян зараз перебувають на обліку у психіатра поліклінічного відділення обласної психоневрологічної лікарні, додає Леся Косовська. Понад 100 пацієнтів уже отримали ліки за програмою. Які пацієнти можуть отримати ці ліки? Це пацієнти з шизофренією, з афективними розладами, з депресією, з невротичними розладами. На сьогодні у нашій області зареєстровано 239 є аптечних закладів, через які можна отримувати препарати для розладів психіки і епілепсії. Якщо це говорити по місту Тернополю, то це є 109 аптечних закладів. Хоча, аналізуючи дашборд НСЗУ, станом на сьогодні лише через 12 аптек фактично здійснювався даний відпуск. Виписати електронний рецепт на медпрепарати від розладів психіки може лише вузькопрофільний фахівець – психіатр або невролог. Додамо, отримувати препарати безкоштовно або із невеликою доплатою українці із розладами психіки та поведінки можуть із 1 жовтня. Зараз вартість медикаментів аптекам відшкодовує Національна служба здоров'я. Раніше вартість ліків компенсовували із міського бюджету.